Сьогодні вкотре обстріляли місто Миколаїв. Прильоти були на вулиці Адміральській і Колодязній. Найстрашніша ситуація на Адміральській. Попали біля будівлі, яка знаходиться, вирва поряд, зовсім знищено триповерхову будівлю. На жаль, є жертви. Протягом ліквідації було відселено 30 осіб, 9 людям надана медична допомога. Одну людину достали, на жаль, мертвою із завалів, шукаючи одну. Працюють усі комунальні служби, ЕВО «Автодоріг», КП «Парки» і інші комунальні підприємства міста Миколаєва. Місто Миколаїв організував видачу USB-плит, плівки для усунення тих недоліків, які пошкоджено дуже багато будинків. Україна!